Кожен місяць очільники Кам'янського влаштовують для мешканців міста різноманітні спортивні фестивалі. Проєкт задумали не тільки, щоб витягти молодь за комп'ютерів, а й надати безкоштовну можливість дітям і дорослим зробити перші кроки у спорті. У програмі гребля, йога, плавання, кросфіт, шахи і шашки. Наша знімальна група спостерігала за перебігом 6-го фесту. Вихідні у Кам'янському – загальноміське свято. Фестиваль пляжних видів спорту – це більше, ніж 3 тисячі людей і близько 15 різних видів змагань. Вирізняється такий формат заходу поміж інших тим, що участь у ньому беруть не лише професійні спортсмени, а й усі охочі городяни. Ми проводимо кожен місяць фестивалі спорту для того, щоб люди могли не тільки прийти посмотреть, як проводяться якісь соревнования, але й непосередньо прийняти в них участь. От сьогодні у нас буде масовий общий городський заплив. Там у нас игра в футбол, волейбол, кроссфит, сделали канатную дорожку для детей, то есть катание на байдарках. То есть любой желающий сегодня здесь может найти себя и принять участие либо во всех, либо в любом мероприятии. Для этого не надо быть профессиональным спортсменом, для этого просто достаточно желания самого человека. Масовий загальноміський заплив залучив так багато людей, що сигнали старту лунали з десяток разів. Люди охоче плили навіть за руку із маленькими дітьми. Адже головною була участь і аж ніяк не перемога. А ось першопрохідцями водної доріжки стали саме очільники міста та області. Дуже важливо, коли міська влада не тільки вміє працювати, а ще вміє віддихати. Обов'язково зараз разом з Андрієм Білусовим на своєму прикладі покажемо всім горожанам, що ми теж такі ж люди, як всі, і нічим від них не відрізняємося. Обов'язково. Учасниками запливу стали й учні дитячих спортивних шкіл. Хлопці та дівчата, які займаються академічною греблею, підтримують проведення таких фестивалей, особливо під час канікул. Зараз скучно, тренування не повинно бути, як би вже відпочинок, але все ж хочеться активно участвувати в яких-либо мероприятиях спортивних. Багато хто з кам'янців плив не просто заради цікавості, а заради самоствердження, популяризації спорту та здорового способу життя. Хотіла самоутвердитися, тому що раніше займалася плаванням, скучилася за спортом. Офігенний, ще більше краще. Ви чому вирішили прийняти участь? Ради спорту, інтересу. За здоровий образ життя. А тим часом міський голова Кам'янського Андрій Білоусов вже оголосив, у серпні буде ще одне загальноміське свято. Його не тримають у секреті. Будуть велосипедні перегони, лицарські турніри та стрільба з лука. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.